Вихованці інклюзивних груп дошкільних навчальних закладів номер 29, 8 та 10 по-дитячому щиро радіють подарункам. Модульні конструктори, сухі басейни, сенсорні ігри малеча отримала в подарунок у Міжнародний день захисту дітей від команди політичної сили «За майбутнє». Одним із пріоритетних напрямків роботи нашої команди, команди Олега Дмитренка, є підтримка і розвиток дітей, створення для них комфортних умов для навчання і розвитку їхніх талантів. Інклюзивні групи у трьох дошкільних навчальних закладах Прилуг функціонують з вересня 2020-го. Для особливих дітей за ініціативи та фінансової підтримки міської влади створені всі необхідні умови для навчання, відпочинку. У штат дитсадка введено спеціальну посаду асистент-вихователя. Дякую міській раді за те, що відгукнулися. І є у нас і корекційно-розвивальні години, які оплачуються з дітьми, займаються спеціалісти, що є те, за майже рік роботи результати разючі, діляться директори дошкільних навчальних закладів. Діти з особливими навчальними потребами навчилися відчувати колектив, спілкуватися з однолітками, а головне – адаптуватися у соціумі. Спостерігаючи за дітьми, які знаходяться у звичайній групі, звичайного садочка, ці діти з особливими освітніми потребами розвиваються, вони розквітають і їхній розвиток стає набагато швидше. Реабілітація проходить набагато швидше, чим ці діти перебувають у спеціальних групах. Аби корекційно розвиваюча робота проводилася на належному рівні, не доставало потрібної наочності. Голова районної ради Олег Дмитренко разом з командою політичної сили «За майбутнє» придбав необхідну наочність для вихованців інклюзивних груп. Подарунки малеча випробувала одразу. І в басейні порелаксували, і кулькам знайшли застосування, і вежі з модульних конструкторів будували охоче. Щирі слова подяки Олегу Миколаївичу Дмитренку за те, що він склав нам такий гарний подарунок. І я думаю, що в подальшому співпраця наша буде розвиватися, і наші дітки будуть отримувати під наші замовлення. Дуже важливо, що спонсор реагує на наші побажання, реагує на наше замовлення, і нам придбали такі гарні, чудові меблі, модулі, які діти будуть з задоволенням, яким будуть гратися. Дякую сьогодні за те, що нам Олег Миколаївич Дмитренко пішов на зустріч і надав таку допомогу у вигляді модульних спортивних обладнання модульного, якого можна використовувати і у ресурсній кімнаті, яку ми зараз створюємо, і в спортивному залі для дітей. Це важливе обладнання для розвитку дітей, і фізичних можливостей, і розумових, і психічних. І тому на сьогоднішній день цей подарунок у день захисту дітей дуже важливий. Під час відвідування дитсадків голова районної ради разом зі своєю командою поспілкувалися з педагогами, дітьми, ознайомилися з інклюзивним освітнім середовищем та обговорили подальшу співпрацю.